танки і важка артилерія у сірій зоні. ВСЄ знову фіксує порушення домовленостей бойовиками. Через запуск американської крилатої ракети Росія і Китай скликають засідання Радбезу ООН. Вірні Богові та Батьківщині. Українські пластуни святкують 30-ту річницю відродження організації. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. На лінії розмежування зафіксували 7 ворожих обстрілів. Російські окупанти вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. 2 ворожих провокації зафіксовано вже сьогодні, повідомили у штабі. Попри щоденні обстріли з боку російських найманців, у штабі ОС запевняють, ситуація на фронті контрольована. Українські військові готові до провокації, водночас дотримують режиму тиші. Докладніше з лінії фронту. Ігор Левинок. Про жодне перемир'я тут, на Авдіївській промці, не йдеться. Наші бійці розповідають, щойно сутеніє, ворог починає застосовувати в основному стрілецьку зброю та гранатомети. Активно працюють снайпери. Про присутність ворожих стрільців свідчить український прапор. Періодично снайпери-бойовики намагаються в нього поцілити. Вдень здебільшого панує тиша. Цей час ворог використовує для спорудження нових укріплень. Бойовики окопуються, інколи навіть на відкритій місцевості, адже знають, українські солдати першими не стрілятимуть. Вони там собі договорюються, я думаю, що тут перемир'я, але сюди ніхто, ну, хай приїду, подивлюся. Це наші солдати розмірковують про мінські перемовини. Та ілюзіями хлопці себе не тішать, бо ж окупанти не хочуть миру і безліч разів порушували усі домовленості. Не буде нічого. Як поговорять, може ще на місяць успокоїться і заново все почнеться. Днями на фронті Ігор відзначив свій ювілей – 45 років. До війни працював на заводі. Воює з перших днів російської агресії на Донбасі. Боєць не сумнівається – українці виженуть зі своєї землі усіх ворогів. Года через два закінчимо. Непонятно другое. Як вот этой вот банді будуть давати амністії, на яких условиях? Як вони взагалі потім вольються в наші ряди, скажімо так. Ось це непонятно, ось це дуже цікаво. Попри відносне затища, солдати в шанцях на бойовому посту. Без нагальної потреби з укриттів не виходять. Зараз тихо, ну, пару приходів було. На той стороні копають, взривають. Безпілотники літають часто. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». 29 танків та понад 10 артилерійських установок нарахували спостерігачі ОБСЄ поблизу Тернового на окупованій Донеччині. Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії. Також спостерігачі зафіксували 2 самохідні артилерійські гармати, 8 самохідних гаубиць «Гвоздика» та 3 гаубиці «Жаба». А неподалік Луганська безпілотник виявив 12 БМП, БТР та 1 інженерну машину розгородження. У місії наголосили, озброєння бойовики розмістили за межами виділених місць зберігання. Радіаційний фон в Україні не зазнав жодних змін. У повітряних пробах додаткових радіонуклідів не виявлено. Про це повідомили у ДСНС України. Там наголосили, гідрометеорологічна служба України працює в режимі підвищеної готовності. Інформація буцімто в Україні підвищено рівень радіації з'явилася через надзвичайну ситуацію в Архангельській області Росії. Нагадаю, там 8 серпня на морському військовому полігоні за 30 кілометрів від Сєвєродвінська стався вибух під час випробувань рідинного ракетного двигуна. Після інциденту на місяць заборонили судноплавство на ділянці Двінської затоки Білого моря, на якому відбувалися випробування. 49 мінометних мін часів Другої світової війни знайшли сапери на Київщині. Боєприпаси виявили у селі Ходорів Миронівського району. Небезпечну знахідку працівники ДСНС вилучили та знешкодили. Міни підірвали у спеціальному кар'єрі для знищення таких боєприпасів. У Львові сотні малюків цього року не зможуть піти у дитсадок. Не вистачає місць і вихователів. Проблеми дошкільної освіти у матеріалі Христини Гашенко. У львівський садок за електронною чергою зареєструвати малюка можна у 3 міські дошкільні навчальні заклади. Про зарахування дитини у садок батьки отримують смс-повідомлення. А от Наталка Борська уже знає, у жоден із 3 садочків її донька не потрапляє.
Як сказала нам завідувачка садочку, що ми не проходимо через те, що нас пільгові категорії посунули десь вгору вище, і ми лишаємося поза садком. У львівські дошкільні навчальні заклади цьогоріч не зможуть піти майже 400 малюків. Сподівання лише на батьків, які з вересня відмовляться від садка. І на їхні місця зможуть взяти дітей із черги. У міськраді кажуть, проблема в тому, що нових дошкільних закладів не будують, однак обіцяють відремонтувати старі приміщення. Ми маємо відновити те, що маємо сьогодні. Розумієте, 11 дошкільних навчальних закладів – це ті приміщення, які по 20-25 років пустували, які зараз є в роботі. Дітей багато, вихователів мало. У львівських садках вкрай бракує працівників. На сьогодні у місті майже сотня вакансій. В одному з міських садків цього року звільнилося двоє вихователів. Усе через низьку зарплатню, каже директор. Педагог без досвіду роботи отримує трохи більше як 3 тисячі гривень. Майже стільки ж його помічник. Одна дівчинка, знаю точно, їде за кордон. Інша просто знайшла більш оплачувану роботу. Шкода, тому що робота гарна, робота з дітьми завжди приємна. За 3 тисячі гривень уже другий рік вихователем працює Христина Маселко. Зізнається, фінансово допомагають батьки. Я ще більш-менш забезпечена, якби я жила, наприклад, сама, як мої знайомі, які живуть самі, знімають квартири, мені б цього було недостатньо. Тут би не було таких молодих вихователів. Удвічі більше – 6 тисяч гривень зарплати отримує вихователь із 30-річним досвідом роботи. Оксана Федишин каже, і цих грошей мало, та дітей любить більше, тому залишати садок не планує. Я не уявляю, щоб я поїхала десь в Італію і доглядала когось старого. Ото тяжко, ви розумієте? А дітей доглядати, то є щастя. Із міського бюджету вихователям доплачують 10% до зарплати. Більше, кажуть, не мають можливості. Підняти зарплату всім освітянам у міськраді просять президента. До нього звернулися із відповідним листом. Христина Ашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львів. Нашої з вами допомоги потребує 8-річний Олег Рахманов зі Львова. У хлопчика виявили пухлину головного мозку. Трирічне лікування та операції результату не дали. Прооперувати дитину погодилися німецькі лікарі. Проте коштує така операція понад 50 тисяч євро, а для батьків ця сума непідйомна. П'ять на дев'ять? Проте. Шість на п'ять? Тридцять. Навчання та ігри вдома. Спорт лише у мріях. Мені подобалось карате, але мені не можна було потім. Я ще займався плаванням, але мені теж не можна. Фізичне навантаження, відкрите палюче сонце заборонені 8-річному Олегу. У хлопчика пухлина головного мозку. Недугу в Олега батьки запримітили відразу. Насторожило те, що їхній син виглядав на 3 роки старшим за своїх однокласників. Діагноз підтвердили у Києві, а згодом хлопчика прооперували у Німеччині. Після операції стало краще, вони забрали нам більшу половину пухлини, встановили діагноз. Гістологія показала, що це є доброякісна пухлина головного мозку, пілоцитарна строцитома 1-й ступінь, але яка потребує подальшого лікування, так як вона росте. Після операції Олег пройшов 10 блоків хімії у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі. Утім, лікування не допомогло, кажуть рідні. Щоб жити, у квітні хлопчику львівські нейрохірурги у голові встановили шунт – спеціальний прилад, котрий знімає внутрішньочерепний тиск та виводить надлишок ліквору у голові. Така хвороба, що ти не знаєш, що від неї очікувати. Скручує йому ноги, та не раз був випадок, що він впав біля туалету, що просто сказав, що я не відчув ноги і просто впав. Звичайно, що вона нам каже, що вона повільно розвивається, але вона все одно. Це мозок, і з мозком шуткувати, як нам лікарі сказали, не можна. Єдиним порятунком для Олега є радіотерапія, пишуть німецькі лікарі. Це називається, це є брахіотерапія. Це є новітній метод лікування самої онкології пухлин головного мозку. Вони безпосередньо відкритим методом, тобто це є операція, вони відкритим методом вмонтовують спеціальний радіологічний чіп, датчик, який протягом певного періоду часу виділяє спеціальну радіоактивну радіотерапію, яка вбиває, яка допомагає вбивати самі клітини самої пухлини. Провести операцію медики запланували у вересні. Коштує непросте хірургічне втручання 50 тисяч євро. Катерина Сирокова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львів. Допомогти Олегові одужати та повернутися до нормального життя може кожен. Необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.
Росія та Китай скликають позачергове засідання Ради безпеки ООН через випробування американських ракет. Воно відбудеться у четвер о 22-й за Києвом у відкритому форматі. Нагадаємо, 18 серпня США вперше після виходу з договору про ракети середньої та малої дальності запустили нову крилату ракету «Томагавк» із забороненими цим документом характеристиками. Дальність її польоту склала понад 500 кілометрів. Про припинення участі в договорі Вашингтон оголосив ще у лютому. Штати звинуватили Росію у порушенні угоди. Москва ж назвала такі звинувачення безпідставними. Чергове знеструмлення паралізувало роботу метро у Каракасі. Без світла також залишилися мешканці ще трьох штатів Венесуели. Від початку року охоплена економічною кризою країна вже пережила з десяток блекаутів. Наймасштабніший навесні тривав понад тиждень. У масштабних збоях влада звинувачує витівки диверсантів. Разом з тим, незалежні експерти стверджують, нестабільна робота електромережі – це наслідки багаторічного надбальства та неадекватного інвестування. Ніхто нічого не каже. Влада, як і раніше, дає якесь непевне пояснення, звинувачуючи когось, і, зокрема, Сполучені Штати. Як завжди, нам до пуття не пояснили, що сталося, а венесуельці страждають від наслідків. Американські демократи обговорюють з республіканцями ймовірні обмеження щодо вільного володіння зброєю. Про це заявив президент Дональд Трамп на тлі кількох масових стрілянин, що сколихнули країну останніми тижнями. Керманич США зауважив, що його політсила виступає проти занадто суворих обмежень. Однак схвалює заборону на придбання зброї для психічно хворих людей. Разом з тим, Трамп зазначив, що Національна асоціація власників зброї, яка має потужне лобі в американській політиці, повинна погодитись на суворіші правила. Нагадаю, за останні два тижні у масових вбивствах у Техасі та Огайо загинула 31 людина. Обидва стрільці були озброєні швидкострільними автоматичними гвинтівками. Угоду щодо Брекзиту не приглядатимуть. Категоричність Брюсселя у цьому питанні вкотре засвідчив голова Європейської ради Дональд Туск. Днями британський прем'єр Борис Джонсон просив у нього вилучити з документа так званий механізм «бекстоп», який має гарантувати відсутність жорсткого кордону між Незалежною Ірландією та Північною Ірландією після Брекзиту. Туск відповів відмовою. Проте Джонсон зробить ще одну спробу змінити думку лідерів ЄС під час візитів у Берлін і Париж. Безпрецедентні лісові пожежі вирують у Бразилії. Лише за минулих кілька днів у басейні Амазонки супутники зафіксували майже 1000 нових осередків займання. Загалом їх від початку року спалахнуло 73 тисячі. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Пожежі вразили найбільший у світі тропічний ліс, який вчені називають критично важливим для протидії глобальному потеплінню. У штаті Амазонас запроваджено надзвичайний стан. Рекордний спалах такі екологи пов'язують з політикою влади, яка оголосила пріоритетом розвиток сільського господарства в регіоні. Фермери за допомогою вогню розчищають собі нові ділянки. Через спеку полум'я виходить з-під контролю та охоплює дедалі нові території, зокрема і в сусідній Болівії. Два дні тому, з огляду на силу пожежі, ми звернулися до національного уряду про оголошення надзвичайного стану у районах Роборо та Сан-Ігнасіо-де-Веласко. Допомоги з центру ми потребували протягом кількох місяців, але надто останніми днями. Уряд координує дії рятувальних служб з гасіння вогню та надання медичної допомоги населенню. В американській Флориді видовищним вибухом знищили паркінг аеропорту. За лічені секунди величезна конструкція склалася як картковий будинок і потонула у хмарах пилу. Демонтаж проводили вночі, усіх працівників та відвідувачів евакуювали з небезпечної зони. Автостоянку знесли, щоб звільнити місце для майбутньої реконструкції литовища. Приборкувач змій на варті спокою жителів Бангкоку. Незвичайну спеціальність змушені опановувати співробітники рятувальних станцій у тайландській столиці. Адже через рептилії їм доводиться виїжджати на виклики значно частіше, ніж, приміром, на пожежі. Лише торік зафіксовано близько 37 тисяч таких звернень. Справжній корифеї боротьби з плазунами – 50-річний рятувальник Піньок Пак Піньйо.
Він кілька разів на день має справу з величезними пітонами та отруйними кобрами. Поки впійманих змій відвезуть подалі від людських обійсть, Пак Піньо турботливо піклується про них на пожежній станції. Завдяки своїй роботі я почуваюся супергероєм, але я хотів би, щоб люди краще розуміли наш взаємозв'язок з природою, що і люди, і тварини ми можемо жити поруч. І немає потреби шкодити або вбивати братів наших менших. Мистецтво без обмежень, бо як зняти стрес по-азійському. У Сінгапурі працює незвичайна арт-студія, де можна буквально виплеснути напруження і відкрити в собі творчі здібності. Про мистецтво, яке лікує. Далі в сюжеті. Безліч фарб, вільний простір і жодних обмежень у часі. Ця невелика арт-студія у Сінгапурі запрошує покреативити всіх охочих. З хистом художника чи без. Тут головне – розважитися, розкрити себе і зняти стрес. Малювати можна будь-де – пензликом, щіткою, водяним пістолетом чи руками. Головне – надіти захисний костюм та окуляри. Така розвага вчить дітей бути креативними і показує, що досягнути чогось можна у різний спосіб. Студія працює за принципом популярних кімнат гніву, де відвідувачі б'ють посуд і в такий спосіб знімають стрес. Але для засновниці було важливо, щоб гості не просто позбулися напруження, а й могли торкнутися прекрасного і навіть створити картину, яку не соромно почепити вдома чи комусь подарувати. Більшість людей переконані, що мистецтво – це не для них. Але я запрошую не малювати, а розважитись і розкрити себе. Можна створити щось унікально красиве за найменших зусиль чи просто пустуючи. Ідея знайшла своїх прихильників. Стіни студії розписані уздовж і впоперек невідомими художниками. Життя у великому місті щоденні справи трохи приземлюють, особливо у Сінгапурі. Ця студія – єдине місце, де можна оживитись. Спершу трохи дивно. Невже можна знову побути 4-річною і розбризгати фарбу на стіни? Це була мить естетичної ейфорії. Отримати естетичне задоволення і позбутися негативу в такий творчий спосіб можна приблизно за $30. Стільки коштує вхідний квиток. Це вартість матеріалів і захисного одягу. Заклад працює тимчасово, до жовтня. Але якщо креативний антистрес матиме попит серед сінгапурців, засновниця відкриє таку студію в іншому приміщенні на постійній основі. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Відродити легенду. У Запоріжжі намагаються повернути до життя старенький теплохід «Метеор». Такі судна обладнані підводними крилами і свого часу були найшвидшим річковим пасажирським транспортом. Зараз це чи не єдиний такий корабель, який залишився в Україні, який ще можна врятувати, кажуть його реставратори. Детальніше в репортажі наших кореспондентів. Володимир Осадчий на цьому судні і за капітана, і за механіка. Чоловік уже 4 роки самотужки намагається привезти «Метеор» до ладу. Відтоді, як його повністю проіржавілого, знайшли на одному з приватних причалів неподалік Запоріжжя. Ну, не пробіжали, миші бігуть з корабля. Такі кораблі на підводних крилах почали бігати по Дніпру на початку 60-х років минулого століття. «Метеор» вміщував 1,5 сотні пасажирів та розвивав швидкість до 70 кілометрів за годину. Великий штурвал – це медлена перекладка. На великій скорості – медлена перекладка руля. От. На маневрах, коли треба швидка перекладка руля, це маніпулятор, гідросистема під давлением передвигає руль. Це був зручний та дешевий транспорт, пригадують ті, хто мав нагоду подорожувати на метеорах. От тут от садишся на метеор, 7-8 рублів білет, через 5 годин в Херсоні. Та на початку 90-х все змінилось. Річковий транспорт не витримав конкуренції з наземним і виявився збитковим. Крилаті кораблі почали розпродавати за кордон, розповідає Володимир Осадчий, який на флоті вже 36 років. Так вітчизняні метеори опинилися у Китаї, В'єтнамі, Таїланді та Греції. Зараз, каже чоловік, звідти доводиться замовляти майже усі запчастини. От ці часи теж з Греції, іменно родні часи. І от ці, та все прибуло, нічого тут не було, пусто було. Тепер корабель зберігається на місцевому судноремонтному заводі. Володимир запевняє, усе, що вдалося відновити, зроблено його руками. Окрім двигунів. Вони тут, до речі, зі старого торпедного катера. Якщо добре, якщо до Канева добіжимо на цих двигателях, то я вважаю, що київський завод їх перебирав, судоремонтний. Ще там остатки теж людей, які залишилися. От. Все остальное я один 4 роки здесь ковыряюсь.
Утім, жартує чоловік, колупатися тут йому лише у радість. Радіє, крилатий корабель вже готовий майже на 70% і навіть подає ознаки життя. Це роботою товариха розгонять. Є там холодний воздух по салону. Тож мрія знову стати на воду і розігнатися із вітерцем з кожним днем стає ближчою, говорить Володимир. Хочеться в рейс, так і передайте телезрителям. Катерина Сривкова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя. У Кропивницькому співробітники СБУ передали до обласного держархіву копії слідчих справ тоталітарного режиму. Тепер ці матеріали відкриті для всіх. У трьох томах слідчої справи дані про півсотні мешканців Єлисаветграда, нині Кропивницького. Більшість з них – представники інтелігенції міста. Їх звинувачували у начебто посібництві білогвардійцям і підготовці збройного повстання з метою повалення радянської влади. 15 з них розстріляли у лютому 1921-го. Усі засуджені досі не реабілітовані, кажуть місцеві краєзнавці. На їхні звернення співробітники СБУ й оприлюднили ці документи, аби запустити процес зняття обвинувачення. Це лікарі, інженери, майбутні учені, які не сталися, військові, студенти, робітники, звичайно, які з-за фантастичної уяви про ворогів радянської влади, які все більше і більше було, були як сфабрикована справа, і вони стали ворогами радянської влади. Зовсім невинні люди були репресовані, засуджені до умовного розстрілу і зовсім реально були розстріляні десь у яругах навколо фортеці Кіраської, тому що могили ніхто не знайде, вони поховані. Пластуни з усього світу з'їхалися на Рівненщину. Українські скаути святують 30-ту річницю відродження організації в країні. Понад 1000 дітей оселилися просто небо неподалік Рівного. Як скаути відзначають ювілей та кого із закордонних гостей покликали на свято, знають наші кореспонденти. Власть наша гордість і мрія. Їх більше 1000, усі в одностроях, беретках та з хустками на шиї. Пластуни зі всієї України та 6 країн світу з'їхалися на Рівненщину. Тут нас присутні представники близько 20 областей України, тобто це від Краматорська, Слов'янська, Ізюма, Сєвєродонецька, Харкова до Кривого Рогу, Южного, Одеси, тобто і ну, вже решта там Хуста і Берегово, і до Рівного, і до Рівненського району, і до там Києва. Наметове містечко розбили у мальовничому селі Хоти на березі річки Горень. Кожен курінь встановив свої намети. До цього злету діти та у своїх областях. Тепер же пластуни не натішаться новим зустрічам. Ми вітаємось лівою рукою та кажемо «скоп». «Скоп» – це означає «сильно, красно, обережно, бистро». Лівою рукою, тому що це ближче до серця. Поліна на зліт пластунів прибула з Івано-Франківщини. Дівчина в скаутингу уже півтора року. Мріє дійти до булави, їй 13. Пласт, зізнається, то на все життя. Нас навчають тут віри в Бога, навчають патріотизму, що ми повинні знати історію нашої країни і повинні знати людей, які боролися за нашу країну. Усе життя у пласті Юрій Новак з Рівненщини. Пластун-сеньор – один з найстарших учасників організації. За фахом – вчитель. Аби потрапити на джамборі, подолав зі своїми вихованцями понад 70 кілометрів на велосипеді. Мета наша – це виховання доброго громадянина, то найперше, вірного Богові та Україні. Бог і батьківщина – це два скаутські гасла. На унікальний фестиваль пластунки з Австралії летіли майже 30 годин. Прибули, кажуть, із зими, а в Україні – спека. У нас в таборі може 150, може ювілей, то може 200, то тут як 1000 є тут знамените. Нам дуже гаряче, але у Мельбурні така сама погода, як ви маєте в літі. Так гучно із закордонними гостями святкують ювілей – 30-річчя відродження пласту в Україні. Нині в Україні найчисленніша організація серед інших країн. Хочемо їм передати це плекання, що за ними не лише 30 років, але ще є історія 107 років. Пласту, і що це означає виховати дітей. І ми бажаємо, щоб діти продовжували цю працю, набрали тут натхнення, охоту, і щоб вони відчули цей чар пластування
і що вони свідомі українцями. Ювілей пластуни відзначатимуть триденними заняттями на терені, а також комунікативними уроками у відкритому університеті Джембері Токс. Зліт завершиться 23 серпня потужним флешмобом. Його присвятять до Дня державного прапора України. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Наступний випуск дивіться вже о 17:40. Вдалого вам дня і побачимось завтра на Інтері.